Привіт, Україно! 18 жовтня, і в цьому відео ми поговоримо про жатку, комбайн та домолот. Почнемо з жатки. Косимо ми жаткою ПЗС-8, врожайність кукурудзи 70% в плюсі. Мінімальний комфортний зріз, при якому ви будете працювати з цією жаткою по кукурудзі, нормально, не грибучи землю, не горнувши землю, там ще щось. 30-35 сантиметрів. Вище – краще, нижче – не вийде. По ходу маси у жатку і все інше, я думаю, ви зараз побачите в відео-вставочці з екшенки, як воно йде, як качани йдуть, як бадилля йде в жатку і потім йде до наклонної камери. Це все діло ви побачите, я думаю, зараз. Загалом, для господарства невеличкого, так, врожайністю кукурудзи до 100 центнерів з гектара, ця жатка – нормальний варіант. Універсальність цієї жатки доведена на 100%. Для більшої врожайності, звісно, її може бути замало. Тепер по комбайну. Зірочка в нас понижаюча стоїть, як на соняшник, це майже там 300 обертів барабану, неначе показує. Справляється теж нормально. Є у нас зірочка і на кукурудзу, але, ну, в принципі, вималачує і на тому нормально. Можливо, краще буде поставити зірочку на кукурудзу, бо чуть більші обороти будуть, може комбайну легше буде. Але ми попробували її поставити, там виявилося, що треба ціпок довший. А у нас його немає, поки замовити, поки ТСЕ, вирішили попробувати. Спробувати на цій нормально вийшло, то працюємо так. А на наступний рік треба буде цей новий купувати, двурядний, і тоді вже подивимося, що до чого спробуємо і цю більшу зірочку поставити на кукурудзу. Так, деки 25 мм, я, по-моєму, вже сказав. Решета там регулюється вже, ну, візуально, по втратах, по якості зерна. Вітер 750. Витрата палива при швидкості комбайна 3 кілометри за годину, ну 3-3,5, не більше 3,5, у нас складає при врожайності 70 центнерів з гектара кукурудзи 15, ну може 16 літрів, і то, мені здається, 16 не буде. По подрібнювачу, зараз теж зроблю відеовставочку, думаю, видно буде, як більш-менш, ну, на нашу думку, нормально справляється з урахуванням всіх тонкощів, з урахуванням того, що протиріжуча пластина знята. Він просто працює в основному як вентилятор і розподілювач маси, вже подрібненої більш-менш по полю. То справляється він нормально. Тепер до головної теми домолота і модернізації домолота. Значить, ми пробували дещо модернізувати, його там ставили черпачки, не черпачки, як його там правильно назвати. Зараз, думаю, я теж вам його спробую показати. Що ми там робили? Ну, тим не менш, ми прийшли до того, що ми зняли те все діло і працюємо так. Працювали і на зернових без нього, і на соняшниках, і зараз на кукурудзі. Не знаю, чи вийде там щось розгледіти вам всередині комбайна, я ставив екшенку, не знаю. Якщо вийде, то поставлю відео-вставочку, зроблю. Я не претендую на правду в першій інстанції. З нашого досвіду, як ми працюємо, нічого там, в принципі, не треба. Решета не перевантажується. Ми працювали в різних скоростних режимах, в різних врожайностях. Все нормально, якби. Решета не перевантажується. Такої якоїсь гострої проблеми в домолоті я не бачу. Навпаки, те, що ми на нього поставили решето, зараз показую вам теж, замість звичайного підбарабання, розвантажує його, розвантажує решетний стан на культурах такі, як кукурудза і соняшник. Ну, в основному на соняшнику, тому що там дуже багато сміття. Більше нічого поганого я про домолот сказати не можу. Навпаки, він мені дуже подобається, що він автономний, що не догружається барабан по 10 разів одним і тим самим. Не знаю. Кому не подобається, якби можете щось робити, ми цілком ним задоволені. На цьому будемо завершувати. Відгук, я думаю, склався. Все добре, бо зараз будемо вже вивантажувати наступний бункер. По рахунку вже я бачу жовтіє кукурудза з бункера. А вам приємного перегляду в подальшому. До побачення.